Сьогодні ми з вами поговоримо про використання кольору спочатку. Я вам нагадаю, для того, щоб використовувати колір в наших витворах мистецтва, у нас на інструментальній панелі існують два індикатора кольору. Колір малювання та колір заднього плану. Або колір переднього плану та колір заднього плану. Ви бачите переклад на державну мову «встановити фоновий колір» та встановити фоновий колір, тобто щось пішло не так під час перекладу. За це ми, як завжди, вибачаємось. А отже, ми можемо клацнути на один з цих перемикачів або індикаторів для того, щоб відкрити вікно обраття кольору. У вікні обраття кольору у нас є тони або базові кольори. Та ось тут ми обираємо напівтони цього кольору, світліше та яскравіше або ще щось. Під час праці у нас інколи потребують для нас якісь вироби для веб-дизайну робити. Ми можемо встановити прапорець, який буде відображати лише веб-кольори. Веб-кольори характеризуються тим у нас з вами, якщо ми у пошуки таблиці веб-кольорів пошукаємо усе це, ми побачимо приклад безліч таблиць. Ну, ось ця табличка виглядає трохи краще, ніж інші. В даному випадку, бачите, у нас існують до кожного кольору можливість звернутись до з 16-річної системи. Кожен колір описується у 16-му коді. Для того, щоб у веб-дизайну швидше ми мали змогу це робити. У 16-річної системі веб-колір у нас позначається у цьому полі виведення. Там знак решітка є. І далі ви можете обирати цей колір і до бекграунду тег, який зафарблює, або до іншого CSS властивості ви можете надати і використовувати. Веб-палітра, ви бачите, що містить менше кольорів, ніж повнокольорові, з якими ми звикли працювати. Це перше. Рухаємось далі. У нас з вами існують кольорові моделі, з якими ми вже познайомились. Це кольорова модель. Модель RGB, Red, Green, Blue. Від 0 до 255 ми можемо регулювати інтенсивність кожного проміння. Це модель Cyan, Magento, Yellow, Black, відсотків фарби нашої, да? Від 0 до 100%. Це Lightness AB канал кольорової схеми LAB. І це Hue, Saturation, Brightness, кольоровий потік скола, насиченість краски та яскравість або світлость, brightness. Це кольорові схеми, в яких ви можете сприймати графічну інформацію та їх вільно використовувати. У нас з вами існує датчик поточного кольору. Ось цей кубик розділений навпіл. Знизу поточний колір, котрий зараз ось тут обрано, котрим ми працювали. Згори новий колір, який ми з вами оберемо, якщо натиснемо на кнопку ОК. Праворуч від цього куба у нас існують датчики. Згори існують датчик у трикутнике знак оклику, який каже, що цей колір виходить за межі охоплення друку. Інакше кажучи, на папері друкарським обладнанням неможливо цей колір отримати. Якщо ви розробляєте поліграфічну роботу, ви можете одразу проаналізувати, щоб усунути цей негараз, достатньо натиснути на цей колір, і буде знайдено найбільший, ближчий до цього відтінку, який, можливо, буде на папері друкувати пристроями. Рухаємось далі. Якщо у нас праворуч існує тривимірний куб, це означає, що такого кольору немає у стандартної веб-таблиці кольорів.
для того немає можливості його використовувати в веб-дизайні під час програмування, да? HTML тегів заливань або каскадної таблиці стилю. Але ми з вами можемо натиснути на цю кнопку, буде знайдено найближчий, який ви можете використовувати для веба. Ось його код. І він саме таким кольором буде відображатись на сторінці. На сторінці. Навіть якщо ми заходимо за охват, будемо це використовувати, це не означає, що там взагалі ніякого кольору не буде використовуватись. Буде, але трохи не такий, який ми з вами обираємо. Отже, розібралися, як працюють ці датчики, взагалі навіщо вони там потрібні. У нас є так звана бібліотека кольорів, система, яка містить від різних виробників. Тут у нас з вами є так званий Pantone Cmycoated, тобто мається на увазі, вони розроблялись під конкретно стандартне європейське друкарське обладнання. У кожної друкарської тієї самої контори існує ось такі картонки з цими кольорами, які надаються виробниками друкарського обладнання. З цим обладнанням воно йде, щоб спеціалісти з друку бачили, які кольори може ця машина друкувати, які не може. І відповідно це стандарти і кольори стандартні, які входять до тих чи інших наборів. Існують від інших розробників та таке інше. Ну, тобто, якщо ви звернутись до лекції з кольору, там трохи пояснюється, як деякі з цих стандартів виникали, хто їх розробляв, і взагалі зараз вони теж використовуються. Якщо ви в друкарському ділі спеціалісти, використовуєте саме ці кольори, ви можете їх брати з цих бібліотек і, як ото кажуть, влучити куди потрібно. Я повертаюсь до стандартної нашої розкладки. Отже, ми з вами обрали колір. Але ви вже зрозуміли, що для того, щоб обирати ці кольори навіть під час якогось фарбування, нам кожного разу прийдеться заходити до до вікна вибору кольору, це незручно. Тому краще, щоб ми з вами містили кольорову палітру на екрані. Кольорова палітра визивається кнопкою F6 на клавіатурі або пункт головного меню фотошопа «Вікно колір». Після того ми можемо одразу обрати, з чим ми працюємо, чи з заднім планом, чи з переднім планом. І дуже швидко обирати ці кольори і використовувати так, як потрібно. Під час малювання, під час редагування зображення та таке інше. Отже, зрозуміли. А крім такого типу відображення кольорова палітра у нас може перемикатись на декілька режимів, так званий куб яскравості, де навпаки обираються кольори у нас тут, а темні та світлі обираються за полоскою. У стандарті все навпаки. Ось ця кольорова стрічка, де ми кольор обираємо, а тут напіввідтінки. Кольорове колесо дозволяє нам працювати за кольоровим колом, та ми з вами завдяки цьому колесу вже розуміємо, які кольори протилежні, якщо ми проведемо за кутами трикутника або згори діагоналі, ми будемо розуміти найбільш контрастні кольори, які протидіють одне одного, якщо ви обираєте, на якому тлі, якого кольору воно повинно бути, і який об'єкт якого кольору, щоб найбільш контрастне було зображення, це зручніше використовувати. Ну, а вже ж, якщо у вас ваш замовник дав брендові кольори, у вас вже є з чим працювати. Ось такий варіант кольорної палітри, який має назву повзунок градації сірого. RGB, Red, Green, Blue, можна
тримати ще тут можливості, якщо вам ваші колеги-дизайнери кажуть в цій системі, що ось тобі дані для відповідного кольору, який ти повинен використовувати там-то і там-то. Ми можемо тримати це перед очима, тому що стандартна палітра цього показчика не містить. Якщо з поліграфістами працюєте, у вас поле вводення фарб. Якщо працюєте насиченостями фарби, у вас аж різьби, шкали лап і таке інше. Веб-кольори дозволяють отримати у 16-річної системи виміру те, що нам з вами потрібно. Так, обираємо стандартний кубик, з цим ми з вами подивилися. Перемикачі, поточні кольори, градації сірого, спектри та таке інше. Ну, все це ви можете передивитись, все це ви можете спробувати, користуючись палітрою налаштувань. Ще раз нагадую, кожної палітри Photoshop в верхньому правому куті існує меню. Будь ласка, періодично туди заглядайте. Ці менюшки, вони нам можуть суттєво полегшити нашу працю. Окрім стандартної кольорової палітри, яку ми зараз розглянули, у нас існує ще палітра, не бачу, зразки повинна, ось вона. У нас із, я зрозумів, вона в мене чомусь ось тут росте, я її спробую туди загнати, щоб обидві кольорових палітри тут були. Якщо ви працюєте з зарастрами, пробачте, векторними редакторами, ви, мабуть, звикли до чогось, що виглядає як палітра зразків. Палітра зразків – це теж саме кольорова палітра, але кожен з кольорів у нас виглядає у формі квадратика кольорового. Насичувати цю палітру зразків ми можемо навіть ось тут, обираючи відповідний колір і натискаючи «Додати до зразків». Там ми можемо назвати, що це мій колір 0,1 якийсь там, мій колір 0,2 і таке інше. Тут в мене з хмари підтягнулася моя бібліотека. Ось власний колір. І ви можете, якщо у вас є фірмові кольори, це у нас мій колір 0,2, наприклад. Ось, додали. Ось він є. І дуже швидко між ними перемикатись, якщо ви працюєте лише цими двома кольорами, і ваше зображення, яке ви плануєте робити, повинно містити лише ось ці фірмові кольори, все інше нам взагалі не потрібно. Ми можемо власні бібліотеки створювати, якщо у вас ліцензія, бібліотека зберігається в хмарі, і ці фірмові кольори у вас доступні в Photoshop, Illustrator, додатках відеомонтажу, додатках створення спецефектів анімації та таке інше, і ви їх взагалі використовуєте у всіх ваших додатках. Отже, розібралися, як нам може допомогти, чи взагалі, що така палітра існує, така сама, яка зазвичай в векторних редакторах у нас є. Ну, принаймні, ці два варіанти ми з вами будемо використовувати. Крім того, звісно, у нас є бібліотека візерунків. Мабуть, я її теж сюди задам, щоб вона у нас тут існувала. Ми вже знаємо, що фарбувати можливо не тільки кольором, фарбувати завдяки візерункового штампа можна ще використовуючи цю бібліотеку візерунків. Не? Так, стоп, а чого я? Ось вона у нас, така штукенця. Так, розібралися, ще з чим ми можемо попрацювати.
І відповідні палітри ви можете розташовувати поруч для того, щоб зручніше було між ними перемикатися. Під час праці нам інколи буде необхідно робити, наприклад, обведення. Команду обведення ми не встигли з вами розглянути. Наприклад, у нас існує якась форма для майбутнього, там, я не знаю чого, ятагана. І ми звертаємось до команди створення, обведення. Ось у нас є така команда в пункті редагування. Які типи у нас існують? Ну, взагалі, для обведення тип тільки кольором. Товщина кольору за умовченням у нас існує лише три варіанти. За центром, ну давайте я надам більшу кількість, тобто 22, 11 в одну сторону, 11 в іншу сторону. Існує можливість обведення всередині виділеною зоною та зовні виділеною зоною. Думаю, що це все зрозуміло. Режими накладення, прозорість та таке інше. Команда у нас дуже-дуже проста. З цим ми, я думаю, що ні в кого ніяких непорозумінь немає. Далі. Окрім цієї команди, у нас існує ще команда заливання. Крім команди обведення. Команда заливання дозволяє робити наступне. Заливати кольором малювання. Shift F5. Заливати фоновим кольором, тобто ось червоним кольором. Shift F5. Малювати, заливати кольором, який ви на льоту обираєте. Зараз же, ось нехай якийсь жовтенький колір буде. Далі, у нас існує можливість заливати відповідно до змісту та візерунок. Візерунок обирається, як завжди, з бібліотеки наших елементів, текстур. Ось таким чином одразу ми залили. З урахуванням вмісту. Нехай у нас буде ось таке зображення. Ось таке зображення. І ми спробуємо виділити ось цю зону. І з урахуванням вміста Shift F5 натискаємо і отримуємо ось такий гарний варіант заливання. Тобто, що у нас відбувається під час цієї дії, ми з вами отримуємо інформацію. Поруч, яка розташована, але ззовні виділеної зони, і вона зафарбовується у внутрь виділеної зони. Ось таким чином. Ну, в даному випадку, оскільки ці елементи досить прості, мають форму, а команда ця працює, ну, майже ідеально. Тобто тут ми не розуміємо, що було відредаговане. Якщо ж ми з вами спробуємо це зробити, використовуючи зображення з фото, ми з вами побачимо, що там не все гаразд. Ну, де яка зона дійсно була непогана, але тут у нас якесь НЛО міститься. Ну, або ми спробуємо прибрати людей, там теж не все буде гаразд. Ну, якщо це на задньому плані, воно не дуже помітно, але ви бачите, що щось не гаразд. Чим більш однотонна структура, тим краще ми отримаємо результат. Ну, тобто ви розумієте, що ми знайомі вже зі штампами,
і цей варіант він нагадує працю із штампами. Отже, відповідно до історії, заливка чорним, сірим, білим та ступінь прозорості. Це команда заливання. Окрім команди заливання, у нас з вами існує ще інструмент заливання. Я вам просто зараз нагадаю, що інструмент заливання у нас з вами працює у замкнутих зонах. Якщо замкнені зони у нас існують, то він так вміє працювати. Крім того, цей інструмент ще вміє робити один з фокусів. Якщо ми натискаємо на якийсь колір, він вміє цей колір змінювати. Ну, взагалі, як чарівна паличка працює, бирає цей колір та там зафарблюється іншою фарбою. Це один з варіантів. Ну, якщо у нас виділена зона, буде виділена зона, виділеної зони працювати. Крім того, ми з вами можемо перемикатись до режиму фарбування візерунками, бібліотека візерунків, і відповідно тут у нас буде зафарблення відповідним візеруночком. Ось таким чином, наприклад. Да? Зрозуміли, згадали, що таке було. Рухаємось далі. Річ у тому, що команди заливання, окрім відомим нам, існують не тільки такі. Ну, тут взагалі більш нічого ми не побачимо. Заливання, обведення, дві команди, які розташовані, розташовані поруч. У нас існує можливість створювати градієнтне заливання. Що таке градієнтне заливання? Це перш за все заливання, яке у нас з вами дозволяє робити плавні переходи з одного кольору до іншого. Існує бібліотека стандартних типів градієнтів, ось вони, базові та таке інше. Як все це працює? Для того, щоб створити градієнт, після того, як ми обрали цю команду, ми прокреслюємо пряму лінію. А пряма лінія, довжина цієї лінії дозволяє регулювати плавність. Якщо довжина невелика, ми отримуємо чіткі краї. Якщо довжина велика, чим далі ми проводимо цю лінію, тим плавніше буде переход з одного кольору до іншого. Також у нас існує можливість регулювати цей переход в такому випадку. І ми можемо створювати безліч варіантів цих градієнтів. Ну, взагалі у нас існує техніка нанесення градієнта, ось перемикачі, які регулюють цю техніку. Перша техніка – лінійний градієнт. По лінії будуть розташовані ці кольори. А другий – радіальний градієнт. У нас є центр, звідти ми, як круги на воді, розповсюджуємо радіально наші кольори. Далі. Існує градієнт кутовий. Ось такий щось на кшталт кута. Існує віддзеркалений градієнт, тобто перпендикулярно до лінії, яку ми робимо, у нас будуть додаватись дзеркальний градієнт праворуч і ліворуч перелік цих кольорів. Ну, він симетрично розповсюджується за цією довжиною. І алмазний, ромбовидний градієнт, або, зараз подивимось назву, ромбоподібний градієнт. Ну ладно, нехай буде так. А ось таким чином ми можемо це робити. А ще що у нас є?
Річ у тому, що є бібліотеки цих градієнтів, і ви бачите, що інколи там у нас кількість кольорів може бути суттєво більша, ніж те, що ми бачимо. Як цього досягти? А річ у тому, що ми можемо редагувати вільна кількість кольорів. Для цього, щоб зайти до редактора градієнту, нам потрібно не на трикутник натискати, вибираючи з бібліотеки щось, а натискати саме на ось цю кольорову стрічку. Так. А в цій версії у нас я оберу якийсь з градієнтів і нажму. Ага, створити воно не працює. Додати стандартне, імпортувати, експортувати. Ну, тобто у нас ось тут панелька. Ага, додати, імпортувати, експортувати. Дублює команди, які по правій кнопці ми з вами отримуємо. Так, метод лінійний, класичний та таке інше. Три методи. Так. Градієнти. Ладно. Натискаючи на конкретності градієнтів, ми з вами можемо після того, як його створили, подвійним клацанням обрати з панелі шарів ось тут. Або на панелі властивостей. Налаштування градієнта відповідного. Ось. Є така полоска. Ця полоска дозволяє розташувати багато кольорів. Натискаючи з нижньої частини цієї полоски, ми додаємо маркери. Натискаючи на ці маркери, ну просто витягаючи їх нижче, ми можемо їх видаляти. Для того, щоб змінити колір маркеру, ми можемо подвійним клацанням обрати відповідний колір або обрати ось тут в цій зоні. Це той самий індикатор кольору. Між сусідними кольорами існує маленький ромбік, який дозволяє регулювати рівень переходів між сусідними кольорами. Якщо у вас активний кольоровий індикатор, трикутничок згори над ним буде чорного кольору. Всі інші зараз неактивні. І поруч від активного, праворуч і ліворуч, у нас є ромби, які дозволяють регулювати ці переходи. Це перше, з чим ми стикаємось. Друге, з чим ми стикаємось, так, ми там щось розробляли потихеньку, додавали, застосовували, і після цього можемо його використовувати або допрацьовувати цей градієнт далі. Існує безліч типів градієнтів. Зараз ми розглядаємо так званий суцільний тип. Частіше за все ми будемо користуватись саме суцільним типом для того, щоб отримувати плавні переходи. Бачите, в нових версіях ми навіть можемо це все регулювати на льоту. Радіальний градієнт, ось. Так, я тільки що знищив ненавмисно червоний колір, якось не влучаю я мишкою інколи. Так, ось. Кутовий, дзеркальний, в обидва боки перпендикулярно до нашої лінії у нас розповсюджується щось. Це червоний до мене залип. І ромбовидний градієнт.
Отже, ми зрозуміли, що суцільний тип нам потрібен для того, щоб ми мали змогу отримувати плавні переходи від одного кольору до іншого. А якщо ми з вами обираємо шумові градієнти, ми будемо отримувати можливості різких переходів кольорів. Різкі переходи кольорів. А тут рандомом, тобто генератором випадковостей, генеруються відповідні кольори для градієнтів. Вони можуть бути обмежені кількістю кольорів. Ось цими обмежувачами ви можете задати, щоб використовувалися лише ті типи. Ну, або навпаки, лише ось тут варіант ось таких кольорів використовувався. Ну, або вся палітра, щоб у нас з вами була доступна. І генерація буде дійсно випадковою. Далі. У нас можна у шумових градієнтах перемикатись до різних кольорових схем, отримуючи найбільш яскраві та жорсткі переходи. Ну, звісно, все це буде використовуватись для якихось ефектів. Частіше ми будемо все ж таки плавні кольори використовувати, тобто суцільний градієнт. А ви можете зберігати градієнти, які налаштували до текущої бібліотеки, натискаючи на новий. Можете імпортувати з інтернету бібліотеки, експортувати власні ваші наробки, якщо ви їх розробите, декілька варіантів, ви зможете цю бібліотеку експортувати, перенести або поширити між вашими колегами. Отже, ми розглянули майже все, окрім верхньої частки. Верхня частина цієї стрічці містить індикатори прозорості. Ми можемо обмежувати прозорість певних зон. Наприклад, ось тут зробимо прозорість, та, наприклад, ось тут зробимо прозорість. Ну і можна ось таким чином, бачите? Ступінь прозорості ми можемо регулювати. І відповідно тут теж ми це все можемо регулювати. А поруч з індикаторами прозорості, як завжди, існує два індикатори, які дозволяють розташування цієї зони змінювати, регулювати, наскільки далеко буде встановлен вплив для цієї зони. Отже, ми розглянули, як створювати нові градієнти. Кожного разу ми з вами можемо налаштовувати новий градієнт так, як вважаємо за доцільне, обираючи ті кольори, які нам з вами потрібні. Отже, з кольором ми визначилися. В старих версіях для того, щоб перейти до регулювання градієнта, нам достатньо було натиснути на ось цю кольорову стрічку, і у нас відкривався редактор градієнта. Зараз нам потрібна палітра шарів для того, щоб ми мали змогу редагувати налаштування. У властивостях є кнопка обертання reverse, тобто invert, обернення кольорів. Є кнопка тремтіння і є декілька варіацій типів нанесення методів цього градієнта. Їх можна спробувати побачити під час перемикання, подивитись, як вони працюють. Я забув додати, що у нас ось тут на індикаторах кольору існують два маленьких індикатора. Вони повертають палітру до начального стану, тобто верхня
верхній індикатор чорний, а нижній світ білий. Також існує стрілка, яка міняє місцями ці два кольори. Ну, я думаю, що це і так більш-менш зрозуміло нам з вами. Отже, ми розглянули інструментарій заливання, який існує у Photoshop. Інструментарій праці з градієнтами в Photoshop один з найпотужніших. Такі півнокольорові зображення з переходами дуже складно побачити у векторних якихось графічних редакторах. Тому користуйтесь цим. У нас, крім того, сьогодні є невеличка практична частина, яку ми з вами трохи почнемо опановувати. Це частина, яка розповідає про створення силуетів. Ну, тобто, ми з вами розглянули кольори. Вміємо їх використовувати. Ми з вами розглянули... Так, це ми не розглядали, чому я туди заліз. Ми з вами розглянули обведення, заливання, типи заливання градієнтним та лінійним кольором та таке інше. Під час того, як ми будемо створювати тривимірні об'єкти, під час того, як ви будете створювати власні витвори, існує стандартна практика, яку ми можемо застосовувати навіть під час тривимірного моделювання. Тобто об'єкти для того, щоб їх насичувати деталями, спочатку повинні мати силует, який відповідає форму об'єкта. Форма об'єкта повинна, як ото кажуть, читатися для того, щоб ми мали змогу її насичувати. І сьогодні ми трошки поговоримо про те, як візуальні дизайнери починають свої власні вироби. Розглянемо одну з методик. Створимо стандартний розмір 19x20, 10x80, да? HD. І сьогодні почнемо роздивлятись, як візуальні художники, візуальні дизайнери, пробачте, починають робити ці саме силуети. Одна із технік найбільш поширена, яку ми з вами можемо використовувати, це техніка створення силуетів. На прикладі зброї холодної ми сьогодні трошки це подивимось. Якщо у вас є графічний планшет, ви можете одразу використовувати його і працювати пензлями. Але оскільки я не маю художньої освіти, я не дуже звик працювати пензлями, ми будемо користуватись для створення форм об'єктів виділеннями. Приберемо розмиття, хоча я казав, що воно повинно бути, якщо ми працюємо виділеннями, але це не завжди так. Інколи, коли ми створюємо нові об'єкти, розмиття може тільки заважати. Це один із варіантів, коли це розмиття може завадити. Ми сьогодні під час праці частіше за все повинні мати перед себе зразок, на який ми дивимося. Якщо ми створюємо якийсь рельєфний меч, зброю якусь холодну, бажано дивитись на форму існуючого об'єкта та спробувати її надати до форми вашого майбутнього елемента. Зараз я пробую вам продемонструвати, як можна створити, наприклад, якесь рельєфне, дуже дивно лезо для ятагану. Якщо не мати референс, тобто зразка, на який ми дивимось, на жаль, ця форма може, як ото кажуть, не зчитуватись спочатку. А під час праці, для того, щоб не використовувати перемикачі згори на панелі атрибутів,
Я одразу перемкнувся до другого режиму, режим додаття. І користуюсь під час створення форми для цього ятагану, смигарду зараз потихеньку містимо, я користуюсь режимом додаття. Я вам нагадаю, що можливо було працювати і в першому режимі, і під час додавання ми можемо там натискати кнопочку Shift, щоб додати, або натискати кнопочку Alt, щоб прибрати певну частину об'єкта. Але це буде не дуже зручно. І оскільки частіше я буду саме додавати, то зручніше працювати в режимі додаття, просто перемикаючись через Alt на режим, як ото кажуть, видалення зайвого. А ось базова техніка створення виділення для силуета майбутнього об'єкта. Навіть незважаючи на те, що ніякого об'єкта зараз немає, незважаючи на те, що насчитується якась там тривимірна фігура, до якої всі звикли, не? Ось. Я затискаю Alt і прибираю зайве. Це швидше, ніж перемикатися за палітрами. Навіть якщо це прозорий силует, ви вже починаєте читати форму, вже трохи розумієте приблизно, що це може бути, скажімо так. Ну, а після того, як ми взагалі зелемо, а ми з вами ще краще будемо мати уявлення. Якщо я не влучив десь, після того, як проведена була заливка, можна повернутись до попереднього стану і відрихтувати форму об'єкта вручну іншими інструментами, наприклад, ось таким чином. Це можливо рихтувати навіть після процесу заливання, після отримання силуету, ви можете обирати різні частини цих зон, деформувати та трансформувати, зміщувати одне відносно іншого. А якщо ви будете розробляти декілька варіантів зброї, краще робити кожен з елементів на окремому шарі. Ну, тобто створити окремий шар та розробляти. Це не критично, тому що вони частіше за все пересікатися не будуть з іншими типами елементів, але це теж можна робити. Також легко форму допрацьовувати інструментарієм малювання, яке ми розглядали, або інструментарій редагування, якщо точніше це називати, пензлі та наші ластики так звані. Ну, отже, приблизна форма одного з цих об'єктів була розроблена. А вже ж я, може, на 100% гарний виріб зробити дуже швидко і не змогу, але ми з вами можемо бачити, що редагувати це інструментарієм, який ми вже опанували, буде дуже легко та зручно. І взагалі, якщо ви створюєте об'єкти не за референсами, а пробуєте робити власні якісь вироби, цей інструментарій ми вже повинні знати та вміти їм користуватись. Ну, тобто техніка активації пензля, буква B на клавіатурі, браш, активація інструмента ластик, ерейсер і буква англійська, тобто Е наша, чи Е наша, якщо користуватись нашим алфавітом. Спочатку, як ви бачите, я вже і в другому виробі починаю цю роботу з того, що розробляю леза. Потім я бачу, що форма леза була якась незручна. З альтом починаю уточнювати кромки цього леза. І цей процес може бути дуже, ну, досить довгим. Я трошки прискорю
процес відтворення цих лез. Чому я казав спочатку, що навіть під час 3D-моделювання використовується метод створення силуетів, так званий силуетінг? Тому що там теж важливо, щоб тривимірний об'єкт, навіть без текстур, навіть без деталей. А зараз ви бачите, що силует, ну, частіше за все, ніяких деталей немає. Але дивлячись на цей силует, ми розуміємо, що перед нами. І це важливо. Наше око, наша свідомість, вона спочатку аналізує саме форму, загальну форму, загальний силует. І якщо ви будете розробляти якісь типи виробів самостійно, нам потрібно буде спочатку робити відомий вам людинам силует для того, щоб, оскільки це дуже впливає на свідомість, для того, щоб реалістичність надати об'єктам. Навіть якщо ви гарно малюєте, але, як ото кажуть, не влучаєте до силуетів, реалістично ваші вироби навряд чи можуть бути сприйняті людьми. Тому цей процес є досить важливим під час розробки. Отже, це перший крок. Після того, як силует та форма вашого вироба відповідають вимогам, це пропорції, пропорції гарди, це пропорції леза. Якщо ми піки будемо розробляти, це форми лез, які та ріжучих кромок можуть мати ці саме пики. Навіть якщо ви розробляєте асети, елементи онлайн-ігор чи звичайних ігор, наприклад, працюємо, малюємо щось в стімпанк вигляді, все ж таки загальний силует, він повинен бути наочно бачний. Ну, тобто, навіть якщо немає деталей, людина повинна розуміти, на що вона дивиться. Таким чином, ми з вами далі у майбутньому, надаючи безліч деталей до гарного силуета, будемо отримувати саме те, що потрібно. Ось ми з вами отримали піку, і незважаючи на те, що це якийсь фантастичний вироб, ми розуміємо, що це таке, яке вона має призначення. Ну, принаймні, маємо розуміти, якщо силует цього елемента було створено саме так. Отже, у нас під час переглядання цього матеріалу є невеличка домашня вправа для того, щоб подивитися, чи ви зрозуміли, як працювати цим інструментарієм, чи не виникають у вас якісь питання. Тобто розробити принаймні три об'єкти, взагалі, які ви забажаєте, у силуетному вигляді. Чому на нашій демонстрації ми використовуємо в якості прикладу, ну, холодну зброю? Ну, мабуть, тому що ці об'єкти зрозуміли усім. Ну, хто грав в якийсь сучасний або не дуже сучасний якісь ігри, де є якісь персонажі, частіше за все там якась середньовічна зброя використовується, фантастична зброя, або ще щось такого ж напрямку. Ось ви бачите, що ми можемо поєднувати пензлі, поєднувати ластики, перемикаючись гарячими клавішами B та E, для того, щоб розробляти ці вироби. Якщо це зброя якась рельєфна, ну, наприклад, якийсь там роздовбаний меч, який має відповідне пошкодження, ці пошкодження теж дуже швидко ми можемо зробити, використовуючи інструментарій виділення нам з вами вже дуже добре
гарно відомий. І ця зброя, вона дуже непогано може дивити, виглядати, навіть при тому, що дрібних елементиків тут немає. Отже, ми можемо налаштовувати і таке інше. Тобто наше завдання – зробити силуети трьох об'єктів та надати в наші директорії після перегляду. Зараз приклад щось, що нагадує м'ясного тисака в корейських, китайських дуньхуа, ви можете це побачити, ну, взагалі в м'ясних лавках. Є такий тип зброї. Він містить велике чотирикутне лезво в формі паралелепіпеда. В нижній частині частіше за все використовується такий блок, обв'язаний тканиною, до якого закріплюється рукоять. Ну, прикладів таких тисаків дуже багато взагалі, і вони можуть містити деякі отвори, пройми, кільця. Ну, в даному випадку нехай буде лише ось така пройма. Ми з вами там стрічка невеличка та рукоять. Нібито ви можете прочитати форму, прочитати ось цей силуетик. Піки можуть мати різноманітну форму, навіть ось такий лезо в формі подвійного елементу. Ну, мабуть, це з якихось ігор такі елементи існують. Я не пам'ятаю в історичних трудах, щоб зброя мала таку форму. Ну, це досить незручна була б форма, і користуватись такою зброєю було б теж дуже тяжко. Але, враховуючи на те, що це витвір мистецтва, така форма може бути. Уточнювати форму, користуючи інструментарій виділення, вже можна, та таке інше. Тобто ми розглянули початок робочого процесу формування візуальних дизайнерів. Один з варіацій. Якщо ми з вами технічний спеціаліст, мабуть, це для нас більш зрозумілий і зручний метод створення в Photoshop основи для наших об'єктів. А якщо ви маєте художню освіту, ви могли би працювати одразу пензлями. Ну, можете спробувати, особисто, якщо є графічні планшети. В нижній частині, ось тут, я пробую зробити стрічку. У мене це не дуже гарно виходить. Але якось там з віддалення ми з вами можемо побачити, що ці елементи, ну, в принципі, трохи схожі на те, до чого ми мали змогу це робити. Ну, як я вам рекомендував, ми все це можемо перемістити на окремі шари для того, щоб потім мати змогу проробляти ці елементи окремо. Далі буде процес формування ребер та надавання вже пензлями дрібних деталей та іншого, що додавало би реалістичності нашим виробам. Текстурування, деталювання та таке інше. Якщо вас зацікавить, як далі ведеться процес, можете мені повідомити, ми розглянемо в наступних наших лекціях цей процес далі. Ну, а на сьогодні, мабуть, усе.